Людина пізнається в біді. Стара як світ приказка. У її правдивості ми з вами переконалися 24 лютого 2022 року, коли усі українці дружно стали в стрій на своєму фронті. Професійні військові роблять свою роботу з перших днів війни. Той залишив свою цивільну професію і пішов на передову добровольцем, щоб пліч-опліч захищати державу. Інші тримають тил, забезпечуючи наших воїнів усім необхідним – захисною амуніцією, технічним обладнанням, провізією тощо. Щоб воювати та перемагати, країні потрібна економіка, що працює. І тут велику роль грають підприємці, що чесно працюють, зберігаючи робочі місця та сплачуючи податки. Війна чітко показала, хто є хто. Адже, на жаль, все ще залишаються ті, хто у час війни, коли всім важко, займається зайвими справами, які не те, щоб не покращували, а навпаки, погіршували життя громадян. Ми й далі бачимо, як окремі особи продовжують свої старі напрацьовані корупційні схеми з розпилювання бюджетних грошей. Українці – надзвичайно сильна, смілива нація. Нам пощастило жити у вільній країні, у якій кожен має право голосу і висловлення власної думки. Найголовніше – українці – люди, які вміють думати. Ми свідомо не називаємо ніяких прізвищ сьогодні, не наводимо конкретних ситуацій. Хочеться, щоб у ці дні наші шановні глядачі вдома, в сімейному колі, спробували для себе зробити відповідні висновки – хто є хто. Адже, можливо, ще є час хоч трохи певним категоріям людей змінити свою поведінку, щоб совість була чистою. Ніколи не пізно виправити свої помилки. Наші герої, наші захисники щодня ризикують своїм життям на передовій. Живуть у жахливих умовах, працюють, щоб подарувати мир та спокій своїм рідним та близьким. І хотілося б, щоб після війни їм не було соромно за тих, хто в тилу виконував свою роботу негідно.